Вітаю, Одещина! Сьогодні, завдяки влучному вогню нашого підрозділу протиповітряної оборони, ворог втратив ще один ударний безпілотник «Форпост». Стосовно відключення російських супутникових каналів в області. Показово зняти тарілки з кількох домівок та доповісти про виконану роботу, як це роблять деякі керівники, не є рішенням проблеми. Відключення каналів є поступовим та об'ємним процесом. Наразі, за допомогою західних партнерів, ми робимо кроки щодо відключення супутників, які орендують російські телекомпанії. Створюємо альтернативу цим каналам, збільшуючи покриття цифрового телебачення, а також швидкісного інтернету по всій області. І ще багато чого. Пропаганді ворога не буде місця на території Одещини. Працюємо разом на перемогу, тихої всі ночі. Все буде Україна!